Мене звуть Настя Ілєва. У ранку на Суспільному я показую вам Запоріжжя, його архітектуру, мешканців та різні сторони життя нашого міста. Запоріжжя цікаве. Тут відкрилась перша в Україні галерея авторських ляльок. На дні річки Дніпро лежать судна 18 століття, а на острові Хортиця є споруда ще давніших наших предків – святилище-обсерваторія бронзового віку. Запоріжці люблять братів менших. Вони приходять у собачий притулок, щоб вигулювати бездомних песиків. А в області діє реабілітаційний центр для диких тварин. Місцеві мешканці виробляють натуральний мед, сир та іншу крафтову продукцію. Тут витає творчість, а місцеві майстри залюбки діляться досвідом. Я знаю, бо долучалася до створення креативних робіт. Запоріжжя багатогранне. Продовжуємо досліджувати його та разом в ефірах зустрічати світанки.